Яка ситуація зараз на сході, будь ласка? Продовжують іти бої. Ситуація напружена, інтенсивні дуже бойові дії. От буквально вчора була така доволі суттєва активізація от на нашій ділянці фронту. Не знаю, чи пов'язано це було з тим, що вчора був День Героїв Крут, але москалі лізли дуже активно, але нічого в них не вийшло. Отримали відсіч, відійшли з великими втратами. І так, в принципі, плюс-мінус весь час, тобто активні бойові дії, ворог намагається просуватися, але українська оборона міцно стоїть. Наш батальйон «Свобода», наша 4-та бригада оперативного призначення «Нацгвардії», всі інші підрозділи, які знаходяться тут, виконують задачі, тримають лінію фронту, знищують ворога. Чи змінюється якось тактика зараз ворога, чи як воно може змінитися, власне, пане Андрію, до річниці з початку повномасштабного вторгнення, тобто маю на увазі на кінець лютого? Ну, тактика, вона, в принципі, стандартна. Я не можу сказати, що щось там вони супер придумують, якісь нові ходи, але вони просто намагаються брати кількістю. Ну, це найбільш знайома і зрозуміла росіянам тактика, вони воювали так завжди. Вони намагаються брати кількістю, вони намагаються зараз акцент робити саме на піхоті. Раніше, напевно, у них все ж таки головний акцент робився на артилерії, але доволі серйозно все ж таки покосила їх війна, і у них артилерійські можливості стають меншими, хоча все ще лишаються доволі серйозні. А основний акцент робиться на піхотних атаках, на піхотних штурмах. І доволі багато саме таких от стрілецьких боїв. Чи підтверджуєте ви інформацію, зокрема, від Інституту вивчення війни, який говорить про те, що російські війська зараз прийшли туди, на схід, на підсилення до вагнерівців? Ну, слухайте, ми особливо не розділяємо, тому що, що вагнерівці, що регулярна російська армія – це для нас, ну, той самий ворог – це ті самі москалі. І якоїсь кардинальної різниці між ними ми не робимо. Воювали тут завжди і вагнерівці, і регулярна російська армія, і оці так звані народні міліції, так званих ДНР, ЛНР. Тобто це все москалі, це все вороги. І вони, в принципі, і зараз так само тут стоїть така солянка з різних підрозділів, різних оцих от груп, але ну, вони все одно всі керуються з одного центру, і це все москалі. Чи фіксуєте ви підсилення, маю на увазі, от військової техніки противника? Ну, у них, в принципі, завжди була велика кількість техніки, нічого не міняється. Зрозуміло. Ви написали такий щемний пост про, про українського піхотинця під Бахмутом, з таким спочатком «Моліться за українського піхотинця під Бахмутом». Дуже щемний допис. Ви це написали чому? Тому що хлопцям важко, чи ви хочете, щоб українці зараз більше звертали увагу, не знаю, більше вкладалися в війну, допомагали армії? Я це написав, тому що я просто хочу, щоб українці перш за все знали про той подвиг, який роблять українські солдати, і якою ціною тримається наша оборона, якою ціною тримається Бахмут, його околиці. І насправді, дійсно, перш за все, це відбувається завдяки героїзму звичайного українського солдата. Ну і, звичайно ж, для того, щоб люди не забували про те, що зараз завдяки українській армії більшість все ж таки українців можуть, ну звичайно, що це ніяк не назвеш мирним життям, тому що літають ракети, тому що багато людей не можуть зараз налагодити нормальне життя через війну і багато інших проблем, але все одно мають можливість знаходитися в відносній безпеці саме завдяки українській армії, яка знаходиться зараз в реальному пеклі, в реальній жорстокій битві. І саме
Тому в людей є така можливість. Тому, звичайно ж, це про це треба пам'ятати завжди. Треба допомагати армії всім, чим можливо. І багатьом чоловікам треба готуватися для того, щоб самим прийти на допомогу, взявши в руки зброю. Ви говорите про те, що зараз на фронті потрібні дрони. Що ще, крім дронів, потрібно зараз армії, зокрема, на вашому напрямку? Ну, з того, що, знаєте, вам можуть допомогти українці, я не розумію, що там це не про танки мова і не про винищувачі. Ну, ми регулярно, коли у нас є потреба в чомусь, ми просто про це пишемо, і українці нам допомагають, і волонтери нам допомагають. Це і дрони. Багато дуже йде коштів на ремонти машин, на обслуговування, тому що без машин ні. Як, а під обстріли вони ламаються через наджорську експлуатацію і так далі. Тобто, ну, це, напевно, дві основні позиції, але багато є інших речей. І якщо нам щось потрібно, ми про це пишемо, закликаємо українців допомогти. Активність українців, яка в допомозі зараз? На другий рік повномасштабного вторгнення, як ви фіксуєте? Про те, що уже рік іде повномасштабна війна, я прекрасно розумію, як люди виснажені фінансово, я прекрасно розумію, що у багатьох людей сьогодні в самих дуже важкі часи в плані грошей через ситуацію в країні, але допомога дуже суттєва і попри все люди продовжують допомагати, велика їм подяка за це.